Бля, реально Сирок успели? Да. Та хіба одна, там оцю випадку, там ще одна стояла. Спиралка, блядь. Рандомно, блядь. Вони думали, що вони на ету приїхали заскупитися. Ага. Отак вони і мародьорничали. Отак і мародьорничали, так. Стиралки, все. Мікрохвильовки. Ми ніхуя не брали, блядь. Ага, не брали. Мікрохвильовки оттуда воно нагрузили собі. Вони вже не розбудуть. А так вони і жили. І так швидко вмерли.